Доброго дня! На цьому уроці ми з'ясуємо, що таке маса атома і атомна одиниця маси, а також як і для чого визначають відносні атомні маси хімічних елементів. Маса є важливою характеристикою атома. Майже вся маса атома зосереджена у його ядрі. Зазвичай масою електронів у складі атома нехтують через їх дуже малу масу. Маси атомів визначали виключно за допомогою розрахунків, бо їх просто неможливо зважити на терезах через те, що вони є дуже дрібними частинками. До того ж, масу атомів важко виражати у звичних одиницях – грамах чи кілограмах. Наприклад, найважчим атомом серед тих, що трапляються на Землі, є уран. Його маса становить приблизно 4 на 10 у мінус 22 ступені грама. Точніше, значення маси найважчого серед атомів на Землі атома урана становить 3,95 на 10 у мінус 22 ступені грама. А найлегшого серед атомів – 1,67 на 10 у мінус 24 ступені грама. Однак такими числами оперувати незручно, а тому замість таких абсолютних мас атомів використовують відносні маси. Значно зручніше для створення уявлення про масу будь-якого атома, тобто відносну масу, порівнювати масу певного атома, тобто його абсолютну масу, з якоюсь іншою дуже малою масою, прийнятою за одиницю вимірювання. Наприклад, з масою іншого атома. Раніше такі порівняння проводили з найлегшим атомом – гідрогеном. Тепер маси атомів зіставляють з 1/12 маси атома карбону, який майже в 12 разів важчий за атом гідрогену. Ця частка маси називається атомна одиниця маси, скорочено АОМ. Одна атомна одиниця маси дорівнює 1,66 на 10 у мінус 24 ступені грама, тобто майже збігається з масою атому гідрогена, а от маса атома урану більша за неї у 238 разів. Число, яке одержують діленням маси атома конкретного хімічного елемента на атомну одиницю маси приблизно на 1,66 на 10 у мінус 24 ступені грама, має назву відносна атомна маса хімічного елемента і позначається великою літерою А і маленькою R. Вимовляють А, R. Літера А означає слово атомна. Літера R є першою буквою латинського слова relativus, тобто відносний. Тобто відносною атомною масою елемента А, R і у дужках велика E називають число, яке отримують діленням маси атома елемента на 1/12 маси елемента карбону. Відносна атомна маса показує, у скільки разів маса атома більша за 1/12 маси атома карбону. Відносна атомна маса, подібно до інших відносних величин, величина безрозмірна, не має одиниць вимірювання. Відносну атомну масу не можна ототожнювати з абсолютною масою атома, яку виражено в атомних одиницях маси. Числові значення абсолютних мас атомів, виражених в атомних одиницях маси, співпадають із значеннями відносних атомних мас. На початку 19 століття англійський вчений Дальтон вперше визначив атомні маси деяких хімічних елементів і склав першу таблицю відносних атомних мас. Він, звичайно, не зважував окремі атоми. Дальтон визначив, у скільки разів одні атоми важчі чи легші за інші. Відомо, наприклад, що мідь у реакції з сіркою утворює речовину, у якій на один атом купрому припадає один атом сульфуру. Речовина мідь складається з атомів хімічного елемента купрому, а речовина сірка – з атомів хімічного елемента сульфуру. Дослідним шляхом було встановлено, що маса міді у цій сполуці у 2 рази більша, ніж маса сірки. Отже, кожний атом купрому у 2 рази важчий за атом сульфуру. Аналогічно було визначено, що атом купрому у 4 рази важче за атом оксигену. Виявилось, що найлегший атом – це атом гідрогену, тому тривалий час його масу вважали одиницею виміру. Згодом маси інших атомів стали порівнювати з 1/16 маси атома оксигену, а з 1961 року – з 1/12 маси атома карбону.
Відносні атомні маси хімічних елементів настільки увійшли в науковий обіг, що доволі часто в підручниках і посібниках слово «відносна», коли мовиться про атомну масу, не пишуть. Таким чином, відносні атомні маси пропорційні масам атомів, і співвідношення мас атомів такі самі, що й відносних атомних мас. У клітинках короткого варіанта періодичної системи записані значення відносних атомних мас хімічних елементів, які визначені з дуже високою точністю. Однак для проведення хімічних розрахунків можна округлювати значення відносних атомних мас до цілих чисел. Наприклад, для гідрогену відносна атомна маса дорівнює приблизно 1, а для атому урану – приблизно 238. А от значення відносної атомної маси хлору прийнято округлювати до десятих, тобто приблизно 35,5. Таким чином, сьогодні ми дізнались, що атоми мають надзвичайно малу масу, тому для обчислень і порівнянь мас атомів використовують відносні маси атомів. Відносні атомні маси є відношенням маси атомів до 1/12 маси атома карбону. Значення відносних атомних мас хімічних елементів записані у періодичній системі. І на сьогодні це все. На все добре!